Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І сьогодні у ніч з 29 на 30 листопада ми згадуємо Чорну суботу, тому що 4 роки тому відбувся розгін студентів, які протестували проти того, що тодішній президент України Віктор Янукович не підписав асоціації із Європейським Союзом. І зараз на Майдані зібрались десятки людей з організації коаліції учасників Помаранчевої революції. Вони заявили, що переходять до рішучих дій та вимагають від влади повідомити про те, як покарали винних у побитті студентів, вбивстві Небесної Сотні та розгоні Євромайдану. І зараз на Майдані знаходиться наша кореспондентка Вікторія Аблязова. Доброго вечора, Вікторія. Розкажи, будь ласка, що там відбувається? Зараз ми біля апарату президента. Сюди близько 20 хвилин назад прийшли учасники акції. Вони намагалися пройти кордон поліціянтів, втім це не вдалося. Деякі учасники не дуже приємно розмовляли з поліціянтами, а інші намагалися попросити їх перейти на сторону народу і пустити учасників акції особисто поговорити з гарантом. Згодом за кордон поліціянтів полетіли петарди. Також тут є факели, періодично запалюються фаєри, всюди кольоровий дим. І зараз ми спробуємо поговорити з людьми, які сьогодні прийшли на акцію. Добрий день, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, що вас привело сьогодні сюди? Зрада нашого, вірніше, їхнього президента, резидента. За 4 роки можна було, знаю всіх поіменно. Дислокація була, розписано все, де хто стояв, хто керував. Всі знають поіменно, жодного не покарано. Ви чого саме вимагаєте? Щоб покарали тих, хто винен? За 4 роки можна було все це зробити. Нічого не зроблено. Гарант Конституції обгородився, бачите, де наші гроші. Ну, куди вони на фронт йдуть, патронний завод не будують, а дурницями займаються. Конфети роблять. Конфети. Цукерки. Сьогоднішній захід... телевізору казав, що відкриє завод, будуть випускати снаряди, обріхують по телебаченню. Сьогоднішній захід організував комітет учасників Помаранчевої революції, ОУН і комітет визволення політв'язнів. Ми і надалі залишаємося тут під апаратом президента. Будемо дивитися, що буде далі. Далі ж акція планує продовжитися під МВС. Туди хочуть піти люди, аби там отримати відповідь, чому до сих пір не покарані ті, хто винні в розгоні Майдану. Студія. Дякуємо Вікторії Аблязовій, яка розповіла нам, що зараз відбувається під адміністрацією президента. Там відбувається пікет, де люди вимагають покарати винних у побитті студентів, вбивстві Небесної Сотні та розгоні Майдану. Зокрема, там перебувають учасники організації коаліції, учасники Помаранчевої революції. У нас в студії ми вітаємо Андрія Геруса, експерта у сфері енергетики. Доброго вечора, Андрію. Добрий вечір. І будемо говорити ми з Андрієм про проблеми такі більш приземлені, які торкаються кожного українця, так, громадянина України. Давай нашу розмову розпочнемо із того, що там із кворумом, так, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Так, довгий час вона не могла ніяк зібратися. Чому? Дійсно, ця Національна комісія у сфері енергетики та комунальних послуг, яка встановлює всі тарифи, вона, згідно закону, який був прийнятий рік тому, підлягала до оновлення. Тобто мали по конкурсу бути набрані нові члени комісії, вони мали пройти конкурс, тоді призначитись президентом, а старі, відповідно, мали бути звільнені. Так от, конкурсна комісія не була сформована, хоча закон був ще прийнятий рік тому, а 2 членів комісії було звільнено весною, і зараз 2 членів комісії також мають бути звільнені. Один з них вже звільнений. І оскільки номінаційної комісії не було, конкурс не проводився, і сталася така ситуація, що цієї осені було лише 4 члени комісії з 7. Мінімальний кворум, коли можна приймати рішення, це саме є 4 з 7. І коли один член комісії
пішов на лікарняний, захворів. Таким чином комісія втратила кворум і вона не змогла приймати ніякі рішення. Ви говорите про Бориса Циганенка, все правильно, так? Я говорю про Бориса Циганенка. Він останні 2 тижні був на лікарняному, тому в комісії було лише 3 члени комісії з 4 необхідних, і відповідно рішення прийматися не могли. Але тут цікаве питання. Повноваження закінчилися у 2 комісіонерів. Вже згаданого мною пана Циганенка, але також є Вікторія Морозова, так? Але звільнили лише чомусь Циганенка. Можете пояснити, в чому тут суть? Ну, по-перше, є юридичний факт, дійсно. Повноваження закінчилися в 2 і звільнити мали би в 2. Але є такі чуткі розмови, що Борис Циганенко не хотів або вважав неправильним певні рішення і не хотів за них голосувати. А саме підвищення ціни електроенергії і підвищення тарифу для теплової генерації на 25%. Таким чином, 12,5 мільярдів гривень додатково зі споживачів було б зібрано в наступному році. І з цих 12,5 – 10 мільярдів гривень пішли б ДТЕКу Ріната Ахметова. Відповідно, він за інформацією такою неофіційною цього рішення не підтримував. І коли відбулося власне закінчення повноважень, то саме він і був звільнений. А Вікторія Морозова не була звільнена, хоча вона мала бути звільнена. І тепер далі нова інформація, поки що також неофіційна, що готуються зміни до закону, які нібито хоче проголосувати в Верховній Раді, щоб тепер кворумом вважалося не 4, а 3 члени комісії. Таким чином вже 3 існуючих зможуть залишатися і приймати рішення, і тоді з великою долею ймовірності оце підвищення тарифів нове буде прийнято. Знову ж таки, тут частково є здогадки, треба дивитися, чи буде проголосований цей специфічний закон, який продовжує життя вже цієї нелегітимної комісії, і чи це буде означати, що це відразу за цим слідує підвищення ціни електроенергії. Тому можемо лише здогадуватися, але будемо слідкувати за ситуацією. Деякі політики, вони говорять про те, що зараз йдуть такі олігархічні війни, так? І свідченням того є звільнення Бориса Циганенка, тому що за інформацією порталу «Бізнес-цензор» він є афільований до Костянтина Григоришина. Так? І от якби його усувають, тому що він є людиною Костянтина Григоришина. І більше того, наприклад, інший експерт енергоринку Юрій Корольчук, він висловлює думку, що робота НКРЕП КП може блокуватися в зв'язку з боргами Луганського енергетичного об'єднання перед енергоринком, державним підприємством, так? І на суму понад 5 мільйонів гривень, які, мовляв, Костянтин Григоришин не хоче повертати. Значить, давайте з другого питання. Борги енергоринку не мають, борги ЛЕО при енергоринку не мають ніякого відношення до того, є кворум чи немає кворуму. Більше того, навіть якби був кворум, тоді була б можливість прийняти рішення зняти цю компанію ЛЕО з нульового алгоритму. Що означає нульовий алгоритм? Це всі гроші з компанії зараз списуються на енергоринок. Оскільки кворуму немає, то далі всі гроші з компанії будуть списуватися на енергоринок, і в компанії буде 0 грошей. Тому тут це не може бути поясненням, тому що якщо це може бути якийсь вплив, то він якраз навпаки. Стосовно того, що пов'язують афілійована чи не афілійована особа, дійсно це невеликий секрет, що Борис Циганенко раніше працював в групі, яка належить Костянтину Григоришину. Це було відомо ще в 2015 році, коли він призначався. Він так працював і в 2015 році, і в 2016 році, і в 2017 році. Чому це раптом згадали за тиждень до його звільнення? Це велике питання, тому що зараз це якраз вже не має значення, тому що він звільняється. Ну, скажімо так, знаючі люди знали ще до того, так, але почали повідомляти про це аж тепер. Якби це питання мучило, що от чиясь людина десь працює, то про це треба було говорити тоді, коли ця людина могла впливати на рішення і могла приймати рішення. А коли людина пішла на лікарняний, фактично вона не мала можливості вже приймати рішення. Тому коли людина не присутня в комісії, коли людина не голосує і не приймає рішення, якраз в той момент, чия вона є, де вона працювала, має найменше значення. Тому що вона вже не приймає рішення в комісії. Тому це такі, скоріше, певні політичні спекуляції. Деякі учасники ринку, власне, дуже сильно наполягають і дуже сильно працюють над тим, щоб їм підвищили ціну електроенергії. І тому їх дуже болить те, що немає кворуму, тому що їхнє підвищення залишається під питанням. Ну, це в нас, якщо говорити про підвищення, то це йде мова про формулу Роттердам плюс. І по цій формулі
теплові генерації мали нібито підвищити, принаймні така була пропозиція, висіла на сайті НКРЕКП, підвищити тариф для теплової генерації на 25%. 75% теплової генерації належить компанії ДТЕК Ріната Ахметова. От, власне, кого найбільше мучила ця от відсутність кворуму. На інших поки що, станом на сьогодні, це не має особливо великого значення. Має бути ще одна хвиля підвищення електроенергії, так? Чи відіб'ється це на пересічних громадянах? Ну, по-перше, не затверджена ніяка ще одна хвиля підвищення ціни на електроенергію. Але передбачається. НКРЕКП прогнозувала і в проєкті рішення вказала, що ймовірно буде підвищення. Яке буде підвищення, яка буде нова ціна електроенергії? Цього всього не було вказано, хоча, знову ж таки, той же закон вимагає, щоб були оприлюднені такі проекти рішень. Вони не були оприлюднені в повному обсязі з повною інформацією. Тому, звичайно, таке підвищення ціни не обґрунтоване. Це просто до найбагатшої людини України додатково піде 10 мільярдів гривень, які через тарифи будуть зібрані із всіх споживачів в Україні. Ну, що це за таке регулювання? Це вже просто до абсурду доходить. Як вони хотіли підвищувати? Скоріше за все, що вони хотіли підвищувати тарифи не для населення, а населення споживає лише 30% електроенергії, а для непобутових споживачів, для бізнесу і бюджетних установ, ну, в тому числі, наприклад, для цієї студії. Вона користується електроенергією по тарифу для промислових споживачів. І всього таких 70% споживачів. От для цих 70% і хотіли підняти тарифи, але зрештою це все відбувається в цінах на товари і послуги, в цінах на хліб, молоко, м'ясо, тому що в кожному товарі є закладена частинка собівартості, яка складається з електроенергії. Тому за все в підсумку все одно заплатить населення, просто це певний такий спосіб прихованого підвищення тарифу на електроенергію. Минулого тижня ще була одна новина. Має відбутися так корпоратизація Укренерго. Що це означає і наскільки це є важливою і вагомою подією взагалі для енергоринку України? Корпоратизація Укренерго – це означає, що із звичайного державного підприємства, яке управляється з Міністерства енергетики, воно має бути перетворене в акціонерне товариство, де буде директор. ПАТ. Або ПРАТ, або публічне, або приватне. Наскільки я знаю, в даному випадку мова йде про приватне акціонерне товариство. В такому випадку буде директор, над директором буде наглядова рада, і ця наглядова рада буде призначати директора і оцінювати його роботу, а над наглядовою радою вже буде Кабінет міністрів або якийсь інший там політичний орган. Таким чином, якщо ця наглядова рада буде сформована із незалежних директорів, то можуть бути усунуті певні політичні інтереси, коли між партіями, там, чи фракціями, чи політичними силами по квотах ділиться, кому яке державне підприємство і кому з якого державного підприємства можна збирати собі фінансування. Якщо ця реформа пройде правильно і будуть дійсно незалежні директори, то тоді так, це матиме позитивний вплив. Якщо під виглядом реформи будуть призначені свої ж люди, свої ж залежні люди і будуть далі зберігатися політичні впливи, то це просто такий процес, якась ширма, який практично значення не буде мати. І як це буде на практиці? Ну, не хочу забігати наперед. В Україні є деякий позитивний досвід, але є і негативні також минулі історії, як відбувалися такі реформи. Тому подивимося, тут треба слідкувати. Що ви маєте на увазі, наприклад, який приклад можете навести? Ну, я думаю, що, мабуть, НАК «Нафтогаз» – це скоріше з позитивного прикладу. Там дійсно були незалежні директори, вони займали принципову позицію, вони не йшли там на політичному поводу, коли їм там говорили там закривати очі на певні порушення, чи там не приймати певні рішення, або там не звертати уваги на щось. Того це скоріше позитивний приклад. А негативний приклад, ну, більшість державних підприємств в Україні, на жаль, є негативним прикладом. Навіть ті державні підприємства, які є у вигляді ПАТу і дає наглядові ради. Так? Тому побачимо, як це буде відбуватися на прикладі Укренерго. Ну, я бачу, ви так досить скептично ставитеся до того, що це буде незалежним якимсь підприємством, так? Давайте так, я скажу краще, я дуже спокійно і тверезо
і реалістично до цього відношусь. Давайте я по-іншому поставлю запитання. Наскільки ласим шматком є, наприклад, Укренерго і кому він може бути цікавий? Укренерго є достатньо ласий шматок, тому що це велике державне підприємство, яке управляє високовольтними лініями електропередач, по суті, які транспортують електроенергію від виробника до обленерго вже, до дистрибуції. По-друге, вони здійснюють загальне управління об'єднаною енергетичною системою. Тобто диспетчеризація – це також їхня функція. Відповідно, це серйозна велика державна компанія з серйозними повноваженнями і з серйозними фінансовими оборотами. Тому, звичайно, що вона цікава. Кому вона цікава? Вона цікава, ну, перш за все, тому, хто може контролювати такі державні підприємства. Очевидно, що це ті, хто мають на сьогоднішній день політичну владу в країні і загалом, і над сферою енергетики, над сферою Міністерства енергетики також. Тому я думаю, що підприємство досить цікаве. Як буде надалі, як буде ця реформа відбуватися? Знову ж таки, я не буду зараз давати оцінок ні хороших, ні поганих. Треба дочекатися хоча б якихось перших сигналів, і по них вже тоді, щоб бути об'єктивним, вже по них давати якісь оцінки. От наші телеглядачі слухають, у мене також виникає запитання, чому саме ПРАТ, а не ПАТ? Тому що, ну, де є слово приватне, самі розумієте, от зразу починається думати, що це під контроль когось. От в чому є різниця, так? Чи це тільки там торги на фондовій біржі? І якщо так, то в чому полягає, щоб, наприклад, акції торгувалися на фондовій біржі? І для чого це так важливо? Акції тут не будуть торгуватися на фондовій біржі в будь-якому випадку, принаймні зараз таке не планується. І дійсно різниця є, вона полягає не в різниці слова там публічне акціонерне товариство і приватне. Це не означає, що воно стане приватним. Але різниця по суті є суттєва. Вона полягає в тому, що якщо це публічне акціонерне товариство, там є серйозні вимоги до того, щоб це була незалежна наглядова рада. Якщо це приватне акціонерне товариство, то вимоги суттєво слабші, і, в принципі, держава може призначити в наглядову раду або конкретні органи влади, конкретні чиновники можуть призначити в наглядову раду тих, кого вони вважають за потрібним. Таким чином, ця наглядова рада може бути такою контрольованою і абсолютно не незалежною. От в наглядових радах саме між ПАТ і ПРАТ і є серйозна різниця. Як це буде реалізовуватися, знову ж таки, треба подивитися хоча б якісь певні перші рішення. Але 100% акцій, 100% акцій, вони залишаться у статутному капіталі оператора системи передачі. Тобто це означає, що це буде стратегічним підприємством, воно є стратегічним підприємством, воно досі буде залишено у власності держави. Все правильно, так? Воно буде залишено у власності держави, і навіть різні концепції приватизації, які передбачаються, не передбачають того, що ця компанія може бути приватизована. Це оператор, це диспетчер об'єднаної енергетичної системи, там певні є серйозні функції по централізованому управлінню енергетичною системою, вони будуть далі залишатися в державі. Тут, я думаю, це правильно і ніяка приватизація цього підприємства не потрібна. Перетворення, наприклад, цього державного підприємства у приватне чи публічне акціонерне товариство – це була вимога наших міжнародних також, я би сказав так, країн, так? Тобто це були міжнародні зобов'язання України. Чому міжнародна спільнота на цьому наполягала? Ну, я б не сказав, що саме Укренерго було в списку того, значить, по яких підприємствах були якісь певні вимоги. Взагалі в Україні якби є декларації, є нібито наміри робити реформу державних підприємств. Реформа державних підприємств означає корпоратизацію, побудову корпоративного управління і наглядові ради. Тому це скорше в цьому в руслі. Тобто це в пакеті всіх, так? Це в пакеті, так. Є така от загальна реформа. Іноземні донори і наші міжнародні партнери часто наголошували про те, що потрібна реформа державної власності, реформа державних підприємств. Але конкретних вимог по конкретних підприємствах все-таки немає. Це не є якоюсь такою строгою вимогою, яка має бути там виконана до якогось часу. Це більше внутрішні українські справи, і тут наша держава і уряд, Кабінет міністрів самі вирішують, що і як робити.
У неділю 26 листопада 21 робітник шахти Бужанська відмовився виходити на поверхню. В понеділок до них приєдналися гірники першої зміни і під землею вже перебували 74 шахтарі. Так, і зараз 58 гірників шахти Бужанська державного підприємства «Волиньвугілля» досі перебувають під землею. Причиною називають борги по зарплаті. Так? Що взагалі відбувається? Ви можете пояснити? Державне підприємство, заборгованість по зарплатні. Можу пояснити. Є така проблема, я знаю, дуже добре знайомий. Це не тільки Бужанська шахта, це також шахта номер 9 Волиньвугілля. Вони обидві знаходяться в місті Нововолинську, Волинської області. Зарплата не виплачена, повністю не виплачена за серпень ще. Частково виплачена, але не повністю. За вересень не виплачена, за жовтень не виплачена, і сьогодні ми маємо кінець листопада. Тобто заборгованість майже за 3 місяці. Звичайно, що ситуація якась просто дика і недопустима, тому що в нас з квітня 2016 року в тарифах на електроенергію діє ціна вугілля «Роттердам Плюс». Тарифи суттєво виросли, на це пішли кошти зростання тарифів як для населення, так і для бізнесу і бюджетних установ. Маємо, мабуть, найдорожчу ціну вугілля в світі, яку оплачуємо в тарифах, але до шахтарів на зарплати гроші не доходять. А з цих шахт закуповується вугілля, так? Якої марки там закуповується вугілля? На цих шахтах видобувається вугілля марки Г, це газова група. Воно спалюється або на Добротвірський ТЕС, це компанія ДТЕК, або Бурштинська ТЕС, компанія ДТЕК. В основному це Добротвірська ТЕС. Проблема там полягає в тому, що є досить нестабільні закупівлі з цієї Добротвірської ТЕС з компанії ДТЕК. Наприклад, весною цього року вони знизили закупівлі вугілля з цих державних шахт майже на 30%. А чому? Погане вугілля, тому що це газова група, їм потрібна там антрацитова група, так як говорять. В чому проблема? Ні, там газова група, тому що вони ж раніше закуповували, значить, вони відповідно на ньому працюють. Справа в тому, що у них є своє вугілля в групи ДТЕК, наприклад, Павлоградвугілля, таке велике підприємство, там біля 60% всього вугілля видобувається там. І вони більше зацікавлені свого вугілля поставляти. Відповідно, якщо є надлишок вугілля і він їм не потрібен, то вони перш за все зменшують закупівлі з державних шахт. Для державних шахт дуже важлива стабільна і ритмічна робота. Тому що видобування вугілля – це така серйозна системна річ. Якщо в тебе сьогодні купують, а завтра не купують, що тобі з цим вугіллям робити? Чи тобі зменшувати видобування, чи його класти на склад, коли ти його продасиш? Тому потрібно стабільно, щоб ти розумів, що щомісяця в тебе стільки-то купують, тобі приходять гроші, що важливо, за те вугілля, яке ти продав, і відповідно тоді ти можеш далі інвестувати, виплачувати заробітну плату. На державних шахт є з цим проблема, нестабільні закупки. Тому що ТЕЦ є приватні, так? Тому що ТЕЦ є приватні, і вони перш за все зацікавлені закуповувати. І більшість з них під ДТЕК. Рената Ахметова. 75% ТЕЦ теплової генерації – це компанія ДТЕК Рената Ахметова. І ті ТЕЦ зацікавлені купувати вугілля, власником якого є компанія ДТЕК також. А компанія ДТЕК видобуває 80% вугілля в Україні. Тобто тут проблема тому, що ринок є монополізований? В значній мірі проблема тому, що ринок є монополізований. Окрім того, ще одна проблема. Ми хоча і оплачуємо в тарифах ціну вугілля «Роттердам Плюс», але між нашими тарифами і державними шахтами є посередників 5-6, і ті гроші до державних шахт не доходять. І в реальності в державних шахтах вугілля закуповували набагато дешевше, ніж ми його покривали в тарифах. Зачекайте, Андрію, щоб було зрозуміло. Отже, є посередник між державною шахтою, наприклад, і ТЕЦ, так? Цей посередник є приватний. Буває по-різному. Грубо кажучи, як говорять так, щоб було зрозуміло, це прокладка. Я вам поясню зараз всю цепочку. Так. Ми сплачуємо тарифи за електроенергію. Вони йдуть на обленерго, наприклад, на Київенерго. Так. Київенерго їх платить в енергоринок. Державне підприємство. Державне підприємство, так. Державне підприємство їм далі платить тепловій генерації.
Так. Теплова генерація далі закуповує... Це підприємство теплова генерація. Підприємство теплова генерація, ТЕС, ті, які спалюють вугілля. Далі ті ТЕС закуповують вугілля, але не напряму в шахт, а через трейдера-посередника. Це прописано законом? Це зобов'язує? Ні, це наша фактична інформація. Є таке Держвуглепостач, це державне підприємство, фактично трейдер-посередник. І є так само детект-трейдинг. Це просто посередник, він нічого не робить. А для чого цей ланцюг? Хороше питання. Для чого цей останній посередник? Я думаю, що це зручний спосіб залишити там певну маржу. Кому належать ці посередники? Ви сказали, 5-6 їх є. Ну, 5-6 є, це має на увазі ми, як споживачі, наші тарифи. А ви на загал, так? Обленерго. А таких трейдерів скільки є? Таких трейдерів є, ну, як мінімум двоє. Це Держвуглепостач і це є детект-трейдинг. І фактично всі Держвуглепостач це? Це державне підприємство. Державно, детект-трейдинг це і приватне, Рінат Ахметов, так? Це і приватне. У мене запитання. Тепер вимоги, наприклад, і претензії потрібно висувати Міністерству енергетики чи саме до тих трейдерів, так? Тому що вони мали розрахуватися безпосередньо з шахтами. Тут, якщо вони безпосередньо роблять закупівлю, розумієте запитання? Я розумію запитання, але державні шахти управляються Міністерством енергетики та вугільної промисловості. Навіть в міністерстві є слово «вугільна промисловість». Вона управляє державними шахтами, і це задача міністерства – вибудувати роботу так, щоб були платежі і була стабільна і ритмічна робота. Тому що, ну, що шахтарі там волинських шахт можуть сказати компанії ДТЕК? Та компанія ДТЕК може взагалі в них перестати тоді закуповувати це вугілля. Інша справа – міністр. Це серйозна політична фігура. У нього є важелі впливу різні на цю компанію. Він прекрасно розуміє або може зрозуміти, може порахувати, яку ціну вугілля ми реально покриваємо в наших тарифах. Тільки за осінь минулого року, 2016-го, я порахував, ми в тарифах покривали ціну вугілля набагато вищу, аніж та ціна, по якій реально вугілля з державних шахт продавалося. Таким чином, до державних шахт не дійшло близько 600 мільйонів гривень тільки в минулому році, в 2016-му. Якби ті гроші 600 мільйонів туди прийшли, це можна було б гроші інвестувати частково в видобування вугілля, в якісь нові лави. Ті гроші можна було б доправити на зарплати. І ще й би залишилися, там, покласти на якийсь депозит, щоб були вони на майбутнє. Але, на жаль, міністерство мало хвилює така ситуація, що насправді тарифи нас покривають набагато вищу ціну вугілля, ніж державні шахти продавали. І ті гроші осіли на станціях теплової генерації, які є в основному приватними, що ми вже згадували, що це належить компанії ДТЕК. І таким чином державні шахти в нас знову залишилися ні з чим, а приватний бізнес в нас так дійсно він квітне і процвітає. Він досить рентабельний, він зміцнює своє монопольне становище, тому що якщо раніше приватна компанія ДТЕК там видобувала 70-75% всього українського вугілля, то зараз вона вже за 9 місяців видобуває вже 83% вугілля в Україні. Таким чином відбувається. А хто в кінці кінців страждають? Споживачі, які платять ці роттердамські тарифи, і шахтарі, до яких якраз гроші з тих тарифів не доходять. І зарплата в них по 3 місяці, і це типова характеристика, і це продовжується, навіть не просто зараз це виникло, це продовжується вже фактично майже весь рік. Там кожен місяць якісь нові скандали. То перекривається траса, тому що не виплати зарплат, то страйки на місцях відбуваються, то вони збираються їхати в Київ. І якась пасивна і дивна позиція Міністерства енергетики в даному випадку. Дякуємо Андрію Герусу, експерту у сфері енергетики. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після новин. І далі будемо говорити про вугілля, шахтарів, тому що у нашій студії буде Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України.